День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні ставищани поклали квіти до меморіалу слави та ряду пам'ятних місць, де захоронені герої-захисники. Реформи для людей чи проти? Як жителі сільських населених пунктів відчувають на собі цю турботу? І з чим вони не згідні? Вежа стільникового зв'язку, яку встановили в центрі ставища, викликала ряд запитань від жителів селища. В районному будинку культури вшанували працю послідовників Гіппократа. День села святкувала розкішно.